перспективі центрального міста Миколаєва в районі поблизу будинку номер 39 сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобіля БМВ. Внаслідок якої 4 пасажири зазначеної автівки від отриманих тілесних ушкоджень загинули на місці. За даним фактом, в той же день прокуратурою Миколаївської області розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Чи дійсно особа, яка керувала транспортним засобом, є співробітником поліції, що з цього приводу їм відомо? Так, особа, яка перебувала за кермом автомобіля БМВ, є працівником поліції і має спеціальне звання старший лейтенант. Чи відомо щось, проведені вже якісь експертизи, водій був там тверезий, чи можливо під якимось впливом там якихось інших? На даний час у водія вилучені всі необхідні зразки і відповідні дослідження проводяться на нормальному. Те саме, а хто перебуває водій і які плани щодо нього? Чи вже оголошено підходу? Водій, на даний час водій перебуває у СНП, каже, що оголошено попередній діагноз – це забій м'яких тканин обличчя і голови. Но на даний час його переводять в іншу лікарню з метою перевірки можливого внутрішнього кровотечення. Сьогодні йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає відповідальність від 5 до 10 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортом. На даний час встановлення свідків, вони прибули. Офіційної інформації немає, тому це все перевіряється. Фактично ми працюємо зараз по перегляду. Водій нам не може нічого повідомити, посилаючись на програму. Вчера было проведено освидетельствование, в ходе которого он добровольно сдал кровь. Сегодня взяли образцы мочи для проведения уже исследования на наличие наркотиков и опять же алкоголя. А почему только сегодня, а не вчера? Потому что сегодня он получил статус добровольно, скажем так, он мочу не сдавал вчера, и только сегодня, после получения возможности отобрания этих образцов, правильно в процессуальном плане, возможно, только после того, как лицо приобретает статус подозреваемого. Но это не повлияет на результат? Ну, да, нет.